Сьогодні у програмі «Свекруха чи невістка» родина Журавльова. Коли Аня готує, мене нема на кухні, коли я готую, Аня старається піти. Дві хазяйки на одній кухні, то тупо просто сварка. Взрив такий, бах. 10 місяців ви жили в одному будинку і не розмовляли. Вони поставили в свою кімнату зиму. З ракою по лавці ви поїдете. Я просто похлопаю. Не пропустіть у найближчі 45 хвилин. Мама завжди знає краще. Коли свекруха впевнена, що живе в оточенні маленьких діточок, а невістка кілька років планує втечу з дому, наслідки можуть бути катастрофічними. Зустрічайте заручник материнської любові Станіслав. Привіт. Доброго дня. Привіт, Стас. Що відбувається у твоїй родині? Мама бажає правити. Яке їхнє протистояння? Ну, це як коли. Іноді буває і гаряче, але в основному все проходить якби більш гладко. Я не стараюсь не вмішуватись в то все. Давай розбиратися в тій ситуації, яка склалася у твоїй родині. Зустрічайте свекруха та невістка Марія Іванівна та Аня. Тяжко жити в одній хаті і ось так дивитися один на одного з вовком. Та маманька директор, тому що це ж її хата. Вона любить повчити. Мене вже виховали, я вже виросла. Дорослі, в якому плані дорослі? Вони діти. Доброго дня. Дуже радий вас бачити на моїй кухні. Привіт. Привіт. Марія Іванівна, я знаю, що вас часто називають Марина Іванівна. Так. Вам як взагалі зручніше, Марина Іванівна чи Марія Іванівна? По паспорту Марія. В житті Маріна. Кажіть, Марина Іванівна. Марина Іванівна, а ви хочете перемогти? Хочу. Ну в чому вона може бути досвідчена? Що ви доведете своїй невістці цією перемогою? Що я таки вмію краще готувати. Вона хоче довести, що вона лучша хазяйка. Видите ли, вона ж тітка взросла. Ань! Як ти оцінюєш свої шанси? Хочу перемогти. Довести свекрусі, що я так само господиня. Я так само можу і приготувати смачно, і гостей прийняти. І за чоловіку можу подбати, тобто, що він не пропаде зі мною, не схудне, не буде голодати. Ну, прислухатися до старших треба було б. 45 хвилин. Саме стільки ви будете готувати страву. Стас скуштує обидві страви. І виключно на смак. Визначить переможця. Та, що приготує оту страву, яку вибере Стас, і отримає звання найкращого кулінара у родині, ще й 10 тисяч гривень. Стас, давай побажаю йому вам удачі. Удачі вам! Борода вам поможе. Да, борода то для цього і буде стояти, щоб допомагати. За 45 хвилин побачимось. В цьому сезоні ми готуємо українські страви, інколи за унікальними рецептами, інколи беремо вже знайомі рецепти і трішечки їх трансформуємо. Я не міг обійти цю страву. Парові вареники із м'ясом. Звичайно, зраділа, тому що це національне наше блюдо, і я часто її готую, і вмію, і тісто вмію замісити. Вареники люблю їсти, ну ліпити не дуже. А до них гострий, пряний соус із кавказької кухні. Цахтон! Ого, ні. Це щось він так, іменно на тій мові сказав. Ми звикли до вареників з картоплею, вареників з сиром, із вишнями. А з м'ясом зараз в Україні більш популярні якісь там хінкалі або пельмені. А тим не менш, вареники з м'ясом – це ж така фантастика, це так смачно. Якщо до цих вареників додати фантастичний соус, як це роблю я, вийде абсолютно нова страва. Що вам треба взяти в моїй коморі? Яловичина, свинина, цибуля, борошно, яйця, кефір, оцет, кукурудзяну олію, вершкове масло і соду. Для соусу – кисле молоко, зелень, часник, перець чілі, спеції і лимон. Я була у шоці просто. Він як все назвав, вже воно дійсно з голови просто виходило. Тут треба було трошки напрягти пам'ять. Готові? У вас буде всього 2 хвилини, щоб взяти все це у моїй коморі. Все, що ви візьмете у коморі, обов'язково має бути використане під час приготування. Ну побігли, все, час пішов. Чого вони зв'язані? Чого зв'язані? Цибуля,
Я не розв'язала, подумала, що для того, щоб нібито свекруха з невісткою ближче були один до одного. 30 секунд вже минуло. Чекайте, чекайте, кріп. Ми хапали бігом продукти, які там ще, які корзини. А де свініна? Не бачу. Сліпа, дивись. Підказала, де лежить свініна, тому що я дійсно її не бачила серед всього, цих баночок всяких. Що це таке крупа? Кукурудзяну крупу, на що я її взяла, не знаю. Лишилося 30 секунд, пришвидшуйтесь! Ні, стою перед очима, кефір і простокваша. Дві більші різниці. Все, можна виходити? Давайте. Аня, пішли. О, а що це за резинка така? Я не знаю. Дивно. Час пролетів дуже швидко, не встигла зоглядітися. Так, а вони не зав'язані. Ань, забирай свою. Так. Це свинина. І це свинина. Хіба? Я щось так візуально подивилася, ніби то була говядина друге. Кукурудзяна крупа. Я думаю, що вона просто її перепутала, можливо, з содою. І борошно. Простокваша, паприка, чудово, вершкове масло, оцет, кефірчик, рослинна олія, часник, перчик, чілі, цибулька і лимончик. Чогось явно не вистачає. Наприклад, яєць. Точно. Яйця я схопила перші, я їх забрала, бо я їх побачила зразу. А зелень? О, тут зелень! Оце свинина, а це от яловичина. В цей момент я зрозуміла, що Аня не сама хужа господиня. Вершкове масло, простокваша, олійка, оцет, сода, цибуля і лимон. Часничок, яйця, перчик чілі. Муки нема. Ня. Бо без муки які вареники, все. А кефір? А кефір теж не знайшла. Ну, простокваша знайшла. Я думала, що вона скаже, от там ти неуважно не додивилася. Можна поміняти зелень і яйця на борошно з кефіром. А в неї другого виходу не було, в неї муки не було. Вона мусила це зробити. Що ми будемо робити з цією кукурудзяною крупою? Можна додати в фарш. У нас буде фарш із таким трішки молдавським акцентом. Не вистачає тільки одного елемента. Фартушки! ...45 хвилин розпочинаються просто зараз. Поїхали! Першим ділом нам треба зварити м'ясо у підсоленій воді. Причому закидаємо тільки тоді, коли вода вже закипить, для того, щоб наше м'ясо залишалось соковитим. Якщо ж ви варите бульйон, то тоді закидайте у холодну воду, і хай воно починає кипіти разом із м'ясом. Ань, тобі подобається, як готує твоя свекруха? Там все жирне, таке мені потім трошки, ну, недобре, дійсно. Що борщ, то там і сало, і олія. Здіватися над борщом, якісь язву зробити чи ще щось. Давайте замішувати тісто. Борошно у свекрухи. У нас був обмін яйця та зелень в обмін на борошно і кефір. Дивіться далі. 10 місяців ви жили в одному будинку і не розмовляли. Вона от грає ролі. Яка вона справжня, я... взагалі не знаю. Вона має свою точку зору, і вона рахує, що це точка зору правильна. Я теж якби між двох огнів. Збиваємо яйця з кефіром. Додаємо оцет, олію і борошно. Марина Іванівна, чули? В борщі забагато сала. Я так люблю. Так, дітки, ось я приготувала обід. Смачного. Дякую. А що воно таке жирне? Аня, не жирне, а корисне їж. Та я не можу таке жирне їсти, я не люблю таке. А ти попробуй. Попробуй, смачно. Тобі як, вкусно? Я завжди така. Ви якось намагалися давати поради на місці? Як правильно борщ варити, як правильно готувати? Питалась розказати. Питалась розказати, то ти не так робиш, а треба так. В неї є таке, як не зроби, але все одно щось не так. Свекруха давала поради? Я вважаю, що кожна господиня як подобається, так і готує. Аня,
А ти хоч овочі помила? Звичайно. І що це ти так дрібно помідори кришиш? Так подобається. Буде каша в салаті, що ти не розумієш, що майонез додається, то буде жах. Подивися, трішки крупніше треба. Ну, зрозуміла? Да. Дивись мені. Добре. А свекруха тобі поради давала тільки з приводу кулінарії чи взагалі з приводу ведення господарства? Було таке, що могла мені там плаття купити, бо я в штанах. Бо перед чоловіком там треба ходити завжди красивою, там, ухоженою. А як ти зазвичай реагуєш на такі поради? Я Ані завжди кажу, що уступи. Бо це людина стара. Да-да, послухав, там в одне вухо влетіло, в друге вилетіло, і все. Ну, я вділа, звісно, поміряла, подивилася, якщо воно не моє, ця сукня, то я її не буду носити. О, добрий день. Добрий день, Анюта. Слухай, тільки що з базару. Подивись, яке я гарне плаття тобі купила. Та це не мій фасон. Ну, чого ж не твій, що ти до цих штанів чіпилася? Ну, поноси плаття, подивись. Ніжки гарненькі такі. Та ти, ні, ви що? Приміряй, твоє. Та воно на мене буде, ну. Твоє, ти попробуй. Стас сказав, що між вами відбуваються скандали. Ну, не без того, не. Тупо просто сварка. Взрив такий, бах. Чого все починається? Вона вважає, що ми ще діти, і якби, ну, вона краще знає, як. Вона вже з опитом, а ми ще тут зелені, малі. А ми зелені, ой, вибачаюсь. Як вона сказала, от має бути так, якби. Будь-яка думка, як сотрясання воздуха. Чоловік знає своє, все, от, життя прожила. А ти після того, як вона сказала, як має бути, не мовчиш? Ніби як ні. Ніби як ні. Часом і мовчу, часом і не мовчу, і зато потім виходять скандали. Ну як скандали? Не скандали, але сварки. Сварки. А в чому різниця між скандалом і сваркою? Ну, скандали може і посуда летіти, а сварка – це так. Покричали одна на одну, розійшлися і все. А коли-небудь летіла посуда? Ні, такого не було. Не хватало, щоб ще посуд летів. Новий купляти сервіс, оце все. Марина Івановна, від вас невістка ще не тікає? Та ніби ні. Вона має свою точку зору, і вона рахує, що ця точка зору правильна, і вряд ли чи вона буде прислухатись до мене. Коли Аня готує, мене нема на кухні, коли я готую, Аня старається піти. Ви на кухню ходите по черзі чи що? Ну, виходить так. Дві хазяйки на одній кухні, то війна. Був такий випадок, що вона сказала, що вона втомилася нас тягнути на своїй шиї. І мені тоді трохи обідно було. Можливо, я і мало якби вкладала фінансів, але я в неї питала, там достатньо, достатньо, все. І потім така, ой, я на шиї. А на город теж по черзі ходите? На город тільки я ходжу. Бо це її город, це її. А чого на город ти не ходиш? А наше, там нема що робити, допомога. Я просто раз хотіла допомогти. Просто свекруха сказала, вийди звідси і все. Заберись, каже, заберись звідси. Там я попросила її між помідорами прорвати траву. Ти вона помідори повиривала? Ні, помідори вона не повиривала, а десь там наступила на помідорку та зламалася. Ти вроді хотіла як краще, а вийшло як завжди. Доброго ранку, діточки. Добрий ранок. Ой, хочу вам пожалітися. З самого ранку вже годину на городі. Вон посапувала морквочку, помідорки. Ще треба перевірити, там горох десь зійшов, треба перевірити. Що тобі помогти? Ще перевірити? Не треба. Ясно. Чуєш? Вже поможеш? Я вже раз помогла. Що? І що? Все не так. Ви з дітьми час разом часто проводите? Вони поставили в свою кімнату замок. У них свої, мабуть, якісь інтереси. Вони поставили замок, і Аня зразу сказала, це Стас купив і поставив. Тобто вона з себе зняла відповідь. Звісно, що Стас. Він тут прописаний, тут його хата, Аня в невістках. В твоїй хаті, коли ти жила з батьками, теж був замок? Замка не було, але до мене в кімнату ніхто не заходив без мого відома. Бо я бачила, що вона там ходить, тому що я там закрию штору, прийду, вона відкрита, ну вона якби в своїй хаті, вона хоче все так, як вона хоче. Хоч вона його мама, але ну, для мене це взагалі чужа людина насамперед. І якби коли є мої речі там в тому місці, я б не хотіла, щоб чужі люди їх бачили чи до них лізли отак. Мені здається, що ходила там мама, ходила, подивлялась, що там порядки провіряла, може. Скажіть мені, будь ласка, як у вас взагалі налаштований побут? Ви робите те, що хочеться,
Одним словом, було таке, що наші плани от просто коту під хвіст, бо так захотіла свекруха. Ми хотіли їхати до його друга, бо він з ним там разом воював. Вона сказала, мені треба малого завести, і все, щоб ти його завів. І поки оце ходили туди-сюди, я прийшов додому, і все, мені товариш сказав, що він уже уїхав, бо в нього теж є свої, типу, якби, діла. І ми нікуди не поїхали. Ти тоді дуже образилась на це? Дуже. Посварилися трошки. Я тоді їй сказала, якщо вона вважає, що вона може там постійно указувати, там, кому куди йти, кому що робити, то, ну, якби, я думаю, мені краще окремо взагалі бути, тому що це може бути і війна потім. Вона мене там трошки сказала, що я тут всіх ненавиджу, всіх сварю, вся така погана я, все, змію пригріли на шиї. Ну, я сказала, що я не хочу того чути, я замовкла, і якби ви в мене теж не говорите нічого краще. Ну, вона каже, так, моя хата, мої правила, якби. Ромка позвони, треба малого забрати, поїдьте, заберіть. Може, його хтось другий забере? Ну, хто забере? Ну, що, я піду чи що? Ну, що, вам тяжко чи що? Потім поїдете собі. Ладно, я заберу, хорошо. Потім поїдемо, добре? Ну, як завжди. Невістка тоді на вас дуже образилась? Ми тоді і не розмовляли трохи навіть. Ну, Аня тоді психанула і майже півроку не спілкувалися, так? Довго? 10 місяців. 10 місяців ви жили в одному будинку і не розмовляли? Так. Да. Приходила тільки ночувати і все. Як ви помирилися? Ну, 3 місяці ми пожили окремо один від одного всі. Вона сама просто в хаті, сама була. Я би, наприклад, якби я сам провів би 3 місяці в хаті і учитує з тих 3 місяців, що у мамки була температура під 40, що вона, каже, чуть не здохла, то я би теж задумався, що одиночество – це дуже погано. Ви часто просите зробити Стаса щось, ну, при цьому не цікавитись його планами? Ну, так. Да. Я зроблю те, що просить мама, на мене обідеться Аня. Я не зроблю те, що просить мама, на мене обідеться мама. Я опять же, якби, між двох огней. М'ясо дістаємо з води. Воно має трішки охолонути для того, щоб нам було комфортно нарізати його потім дрібнесенько. Тим часом на пательні обсмажуємо цибулю. Як вона реагує, коли отримує відмову? Обідую. Вона от і грає ролі. Яка вона справжня, я взагалі не знаю. Я знаю її з такої сторони, там, сусварок. Може поплакати. У мене мама актриса. Для неї пустити сльозу, то великого труда не стоїть. Це такого... Може матюкатись. Свариться як? Матюками свариться. Актерські сваритись не вміє. Вона свариться так, від душі і сильно. Тепер нарізане дрібними шматочками м'ясо додаємо до цибулі і обсмажуємо разом. Не забудьте про спеції, сіль, перець. Ви додаєте крупу ще до фаршу. У вас було таке, що ти висловила чітко абсолютно свою, м'яко кажучи, незгоду? Ну, я висказала, допустимо, що мені не нравиться. Ну, от я теж почула, що я дрянь і сижу на її шиї. Я не хочу туди лізти, це бабські двіжухи. Як ти вважаєш, свекруха дійсно так думала? Вона іноді наговорить, не подумаючи, і не знає, що може бути мені образливо щось. Вона вважає, що я от дитина. Мама дійсно вважає, що ми діти. Її, от я її син, якби, а от вона її доця, і от вона учить нас жити. Вона маніпулює Стасом? Сльозами, може. Іноді виставляє себе жертвою, так. Да. Що от її ніхто не любить, ніхто не допомагає. Ну, перед Стасом плаче, не уходить там. То Аня мені вже зараз трошки об'яснила ці женські прийомчики, тому що мені Аня сказала, навіть, що вона один раз так от маніпулювала мною. Марина Іванівна, що ви на це скажете? 30 років сімейного життя мене зробили сильнішою. Я це назву юношеський максималізм. Аня собі накрутила. Ваша невістка каже, що ви їх вважаєте дітьми. Ну, якщо врахувати, що мені скільки мені років, скільки їм, то, звичайно, що діти. Це все пустий розговор. Є одна думка Аніна, і вона правильна. Все. Вам невістка на кухні. До вподоби? Смачно. Але мені не до вподоби те, що вони мало перших страв готують.
В основному сухом'ятка. Бутерброди, піца, шаурма. Раз в день людина повинна з'їсти гарячі. А в мене 5-літрова каструля борщу. Ну так, зрозуміло, що так. Нас завжди каже, що має бути от на друге борщ. Не завжди є бажання його їсти. Так як ми молоді, нам хочеться щось спробувати нове, щось приготувати цікавіше. Анюта, а що це ти готуєш? Шаурму. Ти б краще супчику зварила. А я хочу шаурму. Добре, раз задумали, готуй шаурму. Але ти знову на кухні без фартуха. Мені так зручніше. Скільки вже можна вчити тебе? На, одягни фартух. Скільки Ані було років, коли вона потрапила до вас в будинок? 20. Скільки? 19. 19. Ну, ще мала дурна була. В свої 19 років вона була вже вмілою господиною? Ну, яка ж вона була вміла господиня? Вона придивлялася, вона питалась. А як це? А як то? А як ви тісто робите? Ну, підказувала, як тісто робити. Така собі дитина, тим більше, що ми з нею пережили оце все разом. Стаса не було, вона осталася жити, і він пішов в АТО. І ми з нею це все переживали разом. Ми плакали разом, ми разом чекали разом, так. Не хочу я таке згадувати, тому що дуже важко було. Ну, я там плакала, хвилювалася, там свекруха жаліла, не плач, там все буде добре. Як довго він був в АТО? 4 місяці він був на фронті. Так, там, угу. Ну, там, в пеклі. Ань, як складалися твої стосунки зі свекрухою? Коли я був в АТО, то вони зблизились, да? 2016 рік. Спочатку нормально, ну я так старалася не конфліктнічити. Я розуміла, що це не моя хата. Тіше води, ніж трави. Аня прийшла собі. Тихенько. Стас поїхав на ротацію, ви були розписані чи ні? Ні, ми не були розписані. На 10 суток додому приїхав, поженилися і поїхав назад. Вона вам тоді в той момент була як донька, наскільки я розумію. Так. Вона не може зрозуміти, що я не в неї живу. Я живу з її сином. А вже куди він мене веде, то ну, це вже зовсім друге питання. Я не можу з тим поки нічого зробити. Аня каже, вона для мене чужа людина. Ну, вона не мама, не тьотя, ну, не свекруха, так? Да? Що змінилося, коли Стас повернувся? Я навіть не знаю, можливо, вона відчула себе за спиною чоловіка. Коли я повернувся, то, мабуть, Аня і перестала от це слухати її. Зараз вона стала по-іншому сприймати ті самі події. Вона в кожному моєму русі щось вона собі надумала. Негатив. З людьми трошки важко жити. Коли розумієш, що не все треба там розказувати, не все показувати, то ну, прикриваєш трошки рот. Розкочуємо тісто в ковбаску, ріжемо на невеличкі шайбочки, на долонці розпластуємо кожну, начинка, вареник, звичайним способом. А зараз, коли ви сваритесь, вона може на вас голос підвищити? Може. Мама теж може. А мама кричить, вона як кричить, то ж люстра дзвенить. В неї голос такий, вона ж співає. Не пропустіть! Подали заявлення, по-тихому розписалися, вже коли розписалися, вже все, всі узнали, що ми поженаті. Вони боялися, щоб я не наврочила. Ви могли наврочити? Ну, так, да, видно. Ви пам'ятаєте той момент, коли стосунки між вами особливо погіршилися? Приходжу з роботи, дивлюся, в бесідці лежить ключ від їхньої половини. Відкрила двері, дивлюся, все, ліжко зібране, нічого немає. В общем, поїхали мої діти. Вирішили піти по-англійськи. Ну, не стоїть просто нікому казати свої плани, щоб вони не поламалися. Чекайте, а записку якусь залишили? Записка була. А, фух. Ну, мені, звичайно, що неприємно, коли вони поїхали в Чехію. Можна сказати, як втікли, як злодії. Ань, що це за хід був такий? Ну, ми не тікали, у нас був просто так квиток. Був чоловік, казав, що ми ну, вийдемо скоро. Але вона сказала, ну, сракою по лавці ви поїдете. Сказали мамі, поїде в листопаді. Мама каже, сракою по лавці ви поїдете. От і так і поїхали. Ми поїхали потім через 2 місяці. Я вже тоді поняла, що в нас буде веселий заїзд. Ми з Стасом щось посварилися. І от він сказав, що потерпи, ми скоро поїдемо взагалі. Ну і я так сказала.
Я рахую, що я не заслуговую такого відношення до себе. І просто дітям треба бути трошечки милосерднішими до мене і трошечки вдячнішими. Ви не вірили, що у них все вийде? То я не вірила, але ж тримати в тайні, вони боялися, щоб я не наврочила. Ви могли наврочити? Ну, так, да, видно. Є певні моменти, коли діти виростають. Куди вона їде, що вона робить? Вона ж мені не звітує, правда? А ви із Стасом думали, що маму може образити такий вчинок? Я не знаю, чого її це так обідало, аж прям. Чесно кажучи, для мене це чужа людина повністю. Я своїй мамі взагалі написала смс-ку, ми поїхали, приїду, наберу. Ну, тут немає перспективи для нас. А я на той момент з нею не розмовляла. Мені було байдуже. А ти ж Стаса питала, що слухає? Ні. Вона ж його виховувала. Як вона його виховувала, що виховувала, те тепер має. Були ще якісь вчинки, які ви робили таємно від мами? Подали заявлення, по-тихому розписалися. Вже коли розписалися, вже все, всі узнали, що ми поженаті. Ми самі одружили, ми нікого не попереджуємо. Нікому, навіть мої батьки не знали. Ніхто не знав. Знають двоє, знають всі. Ну, так нас двоє, ми собі знаємо, і більш ніхто того не повинен знати. Таке враження, ви живете в одній хаті, але, в принципі, ну, як чужі люди. Окремо. Я не потрібна їм, тому що вони самі по собі. Все, будуть діти, вони все поймуть. Я вважаю, це нормальна ситуація. Я живу так, як хочу я. А чого ви живете в одному будинку? Та, напевно, чоловіка спитайте. Вже лучше вже за останні гроші знімати ту сйомну квартиру і жити віддільно, тому що ні до чого хорошого то не приводить. Ну, він аргументує тим, що от роботи немає, там квартиру винаймати, це трошки по фінансах б'є. А як ти гадаєш, свекруха хотіла б, щоб ви з'їхали? Думаю, так. Да. Думаю, що вона хоче, щоб ми з'їхали. Тому що один раз була така от фраза від неї, от коли Аня з мамою сварилися, от Аня сказала, ви дождетесь, що від вас всі повтікають. І ви тут будете самі. А вона сказала, мені буде хорошо. Марина Іванівна, хочете, щоб діти з'їхали? Я Ані не один раз казала, що мені біля них комфортно жити. Я взагалі їх не тримала ніде і ніколи. І є безкоштовне, можна сказати, житло. То, може, трошечки треба змиритися з дещимось, уміріть свій пил. І їх не було, вони були за кордоном, я захворіла, я так і злякала. Якби вони окремо жили, а як ви думаєте, невістка би впоралася з господарством? Ну, у вас же ж 30 років стажу. Щоб так зразу, то ні, треба підучити. Вареники ми будемо варити на парі, тому ставимо каструлю із водою на плиту, зверху ставимо дуршлаг, потім марлю. Згодна ти зі свекрухою? Своє господарство я готова вести. Аня, скажу, вона трохи думає хоч за завтра, бо я за то не думаю. Давайте просто зараз перевіримо, хто із вас краща господиня. Час на таймері ми зупиняємо. Я ставлю питання, ви відповідаєте, той, хто дасть більше правильних відповідей, то отримає 3 хвилини фори. В цей час суперниця не зможе підходити до столу і нічого готувати. Оце вже я не знаю, чи мама вірить в Аню як гарну господиню. Це ми побачимо в кінці цієї програми. Перше питання. Під час смаження м'яса, коли правильно додавати чесник? Варіанти. Перед тим, як смажити м'ясо, додавати разом із м'ясом, чи за 2 хвилини до кінця приготування? Отже, за 2 хвилини до кінця приготування. Правильна відповідь. 1-1. Я не думаю, що Ані треба щось вчитися. Наступне питання. Що обов'язково треба зробити після бланшування овочів для того, щоб вони не втрачали колір і фактуру? Перший варіант – посолити. Другий варіант – промити водою з оцтом. Третій варіант – занурити в крижану воду. Промити водою з оцтом. Охолодити. Правильна відповідь – занурити в крижану воду. Бал отримає свекруха. Чесно кажучи, овочами ми не дуже там їмо. Він того всього не їсть, я його не готовлю. Сімейного досвіду. У мене 33 роки, я, звичайно, знаю трошечки більше секретів. Наступне питання. Яку кімнату в будинку під час прибирання рекомендують мити в останню чергу? Ванна, коридор? Кухня чи байдуже яку? Коридор! Ну, дійсно, там ж сміття з вулиці. Я думаю, це правда. Правильна відповідь – ванна.
Ого, я сам того не знаю навіть. Рахунок зберігається 2-1 на користь свекрухи. Наступне питання. Який продукт допомагає замаскувати подряпини на дерев'яних меблях? Варіант А – лимон, Б – волоський горіх і В – кава. Горіх і кава. Правильна відповідь – волоський горіх. Тому що в мій час не було такої хімії, а виходили з того, що маємо. Трохи здивувало, особливо за волоський горіх. Я думаю, за горіх вона гадала. З рахунком 3-1 виграє свекруха. 33 роки займаюся господарством і сім'єю, то в мене вже трошечки більше досвіду. Ну, а Аня навчиться. Дивіться і дізнайтеся. Ви боїтесь, що якщо вони з'їдуть, то вони залишать вас? Потрібно, щоб за нею там бігали, там її любили, носили на руках. Але такого від мене не буде, тому що я сама за себе. Ань! На 3 хвилини. Вмикаємо таймер. Я не розстроєний, що Аня програла. Вона надолужить те, що вона потеряє. Я просто похлопаю. Даємо воді закипіти, і щойно вона закипить, викладаємо вареники на марлю і накриваємо кришкою партії, ми їх отак-от обварюємо. Ви вважаєте свого сина теж не дуже дорослим? По роках то вроді дорослий, а за поведінкою то ще треба було б трошечки підучитися. А до того, як він одружився з Анією, який у нього був характер? Знаєте, він... Коротше, розгильдяєм був в дітстві. Ну, в дітстві, як младший був, гуляв до ночі. До ранку. От Аню зустрів, якось трохи вже збився з того діла. Повертайся. Я, чесно кажучи, думала, що він і ніколи не знайде собі дівчини. Я теж так думав, що ніколи не знайду собі дівчину. Не нравилось мені так. От Аню знайшов. Кажу, Аню, що ти, будемо мутити? Будемо, каже, мутити. От йому ти вже 5-й рік. Залишилося зробити соус. Нам треба змішати кисле молоко, зелень, часник, перець чілі, лимон та спеції. Соус виходить гостренько-кислуватий. Він вас з дівчатами часто знайомив? Ні. І оце Аня в нього, мабуть, перша серйозна. Стас був, скажімо так, трошки дикуватий. Він собі сам по собі, хлопці були, училище, потім армія. Коли вони почали зустрічатися, ви помітили якийсь позитивний вплив? Що як він приводив мене сюди, то вона, мама його, прийшла до нього і каже, ти що сюди проституток водиш? По-перше, я знала, де він. Я знала, що він не тиняється десь там з порубками, з друзями. А я знала, що він за нею. У мене була душа спокійна. От як вона каже, не згулявся, не спився, все хорошо, значить. Якщо я піду, то в неї, напевно, буде одна проблема, що він пропаде. А що, він міг влізти в якісь неприємності? Чому ні? Було таке, коли його з міліції забирали, бо він пиво пив з хлопцями в парку. Прийшли менти, забрали нас. Прикинь, це капець, безпреділ. 13-й чи навіть 10-й. Дуже давно це було. Слухай, тебе ображає насправді таке ставлення свекрухи, що твій чоловік досі для неї не дуже дорослий? Чоловіка, звісно, заробляє гроші, кормить сім'ї. Як його можна не вважати дорослим? Мене це взагалі не ображає, навіть мене це не колише, якщо чесно. Я собі живу своїм життям, мені подобається. Я навіть мультики дивлюсь, мені подобається дивитися мультики. То що тут таке? Я ж не вважаю себе якимось малолеткою. Приймає нас просто за дітей, які роблять таке вже, що, я б сказала, ми за все несемо свою відповідальність, відповідаємо за свої вчинки. Тепер хочеться ще й визнання цього. Не так визнання, як хоча б сприйняття. Аніна думка для мами – то як муха на фоні, сотрясання воздуха. Марина Іванівна, ви знали, що є у невістки такі відчуття? Не знала. Це стремління кожної молодої людини – казатися старше. Давайте подивимось, як би ви почувалися, якби опинились на місці невістки?
Зрозуміло, що з когось будуть робити дитину. І, мабуть, то з мене. У мене для тебе буде надважливе завдання. Угу. Треба спеленати свекругу. Спеленати? Вона ж велика. Ну, колись ляльок пеленала. Коли вже я добралася до своїх менших там сестер-братів глядіти, це вже були памперси. Ось тобі пелюшка. У нас є чепчик такий, щоб вушка не надуло. Дивіться. А якщо буде заважати розмовами, у нас є навіть ось такий інструмент. Звісно, було дискомфортно, тому що... Ну, я не думаю, що кожна би захотіла, щоб так от на камеру там їй пустушку втикнули, цю бантика повісили дитячого. Ну що, як вам? Нормально. Я ж кажу, чого раді внуків не зробиш. Потренувалася. Ну тоді продовжуйте готувати, що я вам можу сказати. Коли запілінали, то це взагалі комфорту ноль. Звичайно, стоїш зв'язаний, нічого не можеш робити, ні рукою, ні ногою пошевелити. Що, вам соус треба приготувати? Ну, звичайно, вже ж продовжую. Вареники дістати вже треба. О, горять, горять! Жартую. Як діти безпомощні, так і я стояла запілінати безпомощно. Аня хай допомагає. То що мені з нього? Ань! Трохи боялась, що якщо я їй почну допомагати, то я своє, там в мене збіжить щось, згорить, я не знаю, скипить. А чого ж ні, не справиться? Просто що маленьку ложечку їй, мабуть, не дуже зручно. Дома так само, там, не так, вона колись зайшла, так, я підлогу мила на кухні, вона така, ой, що це за свято, що ти підлогу миєш? Можливо, вона там і жартує, але для мене це трохи звучить образливо. У вас лишилося 3 хвилини до кінця приготування, вам ще соус робити. Дві хвилинки, Ань! 2 хвилинки. Я не знаю, як соус робити. Екстрім тур. Трохи складновато, тому що не встигаю. Їй допомогти треба і собі зварити, бо хочеться перемогти. Змішуй всі інгредієнти. Маринування. А я що, як пам'ятник? Що вам, може, розпеленаємось? Розпеленайте. Пілінання – це було ніби такий виховний момент для мене, аби я дала дітям відчути себе дорослим. Повертаємо вас до дорослого світу. Ой. Знімаємо. Жах. Розпилюючись і на своє життя, і на життя своїх дітей, я думаю, що навряд чи ви робите комусь краще. Я зрозуміла, що, можливо, треба трішки менше давати цінних вказівок чи порад давати. Нехай своїм розумом доходять до всього. Що страшного станеться, якщо ви будете жити одна без дітей? Ну, ви знаєте, що діло вже йде до старості. Тому що, ну, це я сам по собі знаю, як це так. Коли все здоров'ям погано, а ти просто сам і вокруг нікого нема. Я трошки розумію, як це. Колись так бабця моя казала, щоб на старості років хтось кружку води подав. Ви боїтесь, що якщо вони з'їдуть, то вони залишать вас? Вони будуть, ну, далі. Я відчуваю, що вона боїться мене втратити. Не знаю, як за Аню, але мене точно, тому що я вдома один. От треба щось зробити, зразу Стасік. Все, Стасік пішов, Стасіку задачі поставили, Стасік робить. А як ти гадаєш, якщо ви з'їдете, ніким буде командувати? Ну, я думаю, що так. А якщо невістка пообіцяє до вас щодня приходити і тиск міряти, будете готові їх відпустити? Ну, щодня вона приходити не буде. Але хоча б раз в день позвонити, спитати, мам, як там в тебе справи, що в тебе нового, і все. Я можу їй зателефонувати там, я не знаю, раз в місяць, раз в тиждень. Можливо, і потрібно, щоб до неї там бігали, там її любили, от, носили на руках. Але такого від мене, ну, не буде, тому що я сама за себе. Ань, ти знала, що свекруха насправді боїться вас втратити? Ні. Ну, мене тут точно ні. Чому? Ну, таких Ань може бути. Люблю. Поважаю, люблю. Що вона собі нафантазувала, я не знаю. Я знаю, що вона там, ну, і не восхищається, мене там особо не любить. Відходьте від столів, все, перемішали?
Я сподіваюся, що ти зрозумієш своїми докорами і вказівками. Твоя свекруха намагається просто, щоб ви з чоловіком довше були поруч із нею. Я думала, що вона хоче мене переробити, а насправді вона хоче просто мене прив'язати, тому що вона боїться, напевне, залишитись самою. Я вважаю, що повинні всі жити окремо, тоді всі всіх люблять. То, можливо, вона щось і зрозуміла, не знаю, але думаю, що вона обійдеться на мене. То, значить, треба знайти якусь таку золоту середину, щоб влаштовували усіх. Це як ота гумка на кошиках, які у вас сьогодні були в коморі. Ця гумка – це з великим рахунком ваше бажання їх втримати. Я сподіваюся, що ці 45 хвилин не минули даремно. Відповідь, чиї вареники будуть смачнішими, за Стасом, із яким ми зустрінемось тут дуже і дуже скоро. Хто сьогодні стане найкращою господинею? Свекруха, що звикла бути командиром у родині, Марина Іванівна? Чи невістка Аня, яка прагне вирватися з дому за будь-яку ціну? Дізнаємось за лічені хвилини. Дочекайтеся. Не пропустіть. Батьки і діти, вони хороші на розстоянні. І откуда у невесток право вічно недолюблювати свекруху? Хто стане переможницею смачного двобою? Свекруха чи невістка? Рот. О, чіткий. Повернення. Сьогодні на кухні програми «Свекруха чи невістка» родина із Шепетівки. Молода, недосвідчена невістка Аня, що годує чоловіка шаурмою та бутербродами, проти впевненої у власних силах повелительки борщу та сала Марини Іванівни. Кому з них краще вдалися парові вареники з м'ясом? Дізнаємось вже зараз. Свекруха та невістка готували вареники на пару з м'ясом та соусом цахтум за таким рецептом. Для начинки поставили варити м'ясо в окропі. Далі почали підготовку тіста для вареників. Та ще збила яйце з кефіром, а от невістка – з кислим молоком. Додали оцет, олію та борошно. Вимісили тісто та відклали на 15-20 хвилин. Далі нарізали відварене м'ясо маленькими шматочками. Невістка готувала начинку зі свинини та яловичини, а от свекруха тільки із свинини. Цибулю нарізали шматочками та обсмажили до золотистого кольору. Додали до неї м'ясо та продовжили обсмажувати до готовності. Свекруха додавала у начинку зварену кукурудзяну крупу. Невістка – лише спеції. Зняли з вогню, щоб остудити начинку. Потім тісто сформували у ковбаски та порізали шматочками, які потім розім'яли у кружечки. Всередину поклали начинку та зліпили вареник. Далі поставили на каструлю з киплячою водою друшляк, який накрили марлею. Виклали вареники та накрили кришкою на 15 хвилин. Для соусу змішали кисле молоко, часник, перець чилі, зелень, лимон та спеції. Все ретельно перемішали. П'ять хвилин, і ось вони – вареники з м'ясом і соусом цахтун. Ви обидві чудово впоралися, але вирішувати Стас. Ти все чув, ти все бачив. Ти маєш щось сказати? Я вважаю, що мама зрозуміла позицію Ані, що вона якби доросла людина. Ми дорослі люди. І вона, я думаю, щось поміняє. Ми не будемо забувати телефонувати, питати за рівень цукру. Я вважаю, що якщо ми залишимося жити разом, то нічого хорошого з того не вийде, і Аня свою думку не змінить. Ань, які ти висновки зробила? Що дійсно повинні ми все-таки жити окремо. Батьки і діти, вони хороші на розстоянні. Я хочу подарувати Аню цей фартух. Так. Поважаю вибір свого сина і люблю вас обох. Дарую фартушок, пропуск на кухню. Так, я би ще хотіла прочитати такий вірш. І откуда у невесток право вечно недолюблювати свекруху? Якщо ти горда своєю любов'ю, якщо муж твой лучший із мужчин, в пояс поклонись своїй свекрові, це її вирощений син, і свекровь свою
завіти мами. Самим лучшим словом на землі. Ну, а прочитали вам свою пользу. Я не знаю, приємно мені чи ні. Браво, Марина Іванівна. Це чудово. Є таке слово «лесть». Я взагалі вважаю, що вона грає роль. Залишилася дегустація, але нічого не можемо зробити з варениками, у яких є кантик. Тому сьогодні вперше в історії програми «Свекруха чи невістка» у нас буде сліпа дегустація в прямому сенсі цього слова. Ми просто зав'яжемо тобі очі. Рот. Вкусно. Та її пробуй інший. Все нормально. Готовий? Ага. Оп. О, чіткий. Готовий скуштувати другий соус? Так. Нарешті я поїв. Спочатку вареники. Який смачніше? Перший. Менше тіста. Соус смачніший другий. То укропа більше зелені і чесничка. Ці вареники готувала твоя мама. І соус, до речі, теж. Тоже? Так. Я вас вітаю, Марина Іванівна. Ви заслужено отримаєте звання найкращої господині родини. 33 роки сімейного досвіду не пройшли даремно. Я таки перемогла. Я засмучена тим, що програла. Сподівалася, що чоловік вибере саме мої вареники. У неї буде час попрактикуватися, щоб менше тіста було, більше м'яса. Крім звання, ви отримуєте 10 тисяч гривень. Я старалась, дякую. Дякую вам за те, що завітали на мою кухню. Дякую вам за ваші емоції і дякую за цей абсолютно фантастичний досвід. Ну, я думаю, що вона поділить з нами свій виграш. Це була програма «Свекруха чи невістка». Я Григорій Герман. Зустрінемось на телеканалі «Україна».